Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли сюди сьогодні? Я українець, і цим все сказано. Це біль і горе наше для всієї країни. Я повинен це. Мій обов'язок. Зібрали, щоб вшанувати пам'ять перших загиблих на Майдані, зокрема, загиблих Євгена. Сергія Нігояна, білоруса Жизневського, Юрія Вербицького і Романа Сенісу. Сьогодні ми зібрались на акцію пам'яті «Перше життя, перша свічка», щоб вшанувати пам'ять за першими загиблими на Майдані. Історія України – це взагалі-то історія от таких от страждань та жертовності. Ми завжди з кимось воюємо, завжди хтось хоче нас завоювати. Душа діло, ми